Я Василь Голованов, і я запрошую до студії лідера радикальної партії Олега Ляшка. Олег Валерійович, добрий вечір. Дякую, що з нами. Вітаю, друже. Традиційне, Олег Валерійович, перше запитання. Про що думаєте останніми днями? Що здивувало вас приємно або неприємно? Про що думає Олег Ляшко? Як і кожний українець, щоб не було великої війни, щоб мир був в Україні. І треба для цього все робити, не поступаючись. Ми будемо детальніше про це говорити сьогодні. На вашу думку, наскільки реальна велика війна? Немає ніякої великої війни і не буде. Тому що Путін не потягне цієї війни. Україна просто так маршом він не пройде, матиме величезний спротив. І сьогодні Росія не в тій ситуації, і Україна не в тій ситуації. І світ уже не той, що був в 2014 році, коли дозволили Путіну проковтнути Крим і піти на Донбас. Сьогодні зовсім інша ситуація, і війна, якщо Путін надумає розв'язати цю війну, закінчиться його поразкою і крахом. Персонально його Путіна, поразкою і крахом. Тому я думаю, що це блеф для того, щоб піднімати ставки, щоб торгуватися із світовими лідерами, для того, щоб ставити Україні умови. Я думаю, що значна частина політиків в Україні підіграє Путіна, щоб потім привести план капітуляції і розказати, бачите, ми ж уникнули війни, але от для цього ми маємо зробити те-то. Тобто я не виключаю, що це може бути спільна гра між політиками в Україні і кремлівською клікою. А хто в Україні може бути в такому зацікавлений? Та хто завгодно. Зверніть увагу після переговорів в Парижі, де Зеленський вів переговор з Макроном і по відеозв'язку із Меркель. Що це за кластери, якісь кластери виконання мінських домовленостей? Я думаю, що спеціально піднімають градус напруги, щоб потім сказати, що от ми домовилися, щоб уникнути війни, але для цього треба особливий статус для Донбасу і маса інших речей, які ведуть фактично до втрати суверенітету. Вибори на Донбасі і тощо. Так, одразу запитання від наших глядачів, ще не переходячи до... Доброго вечора, студія. Вам пише Олександр, 14 років. Питання, чи можна почути від Олега Валерійовича принаймні одне речення англійською мовою? О, можна. Олександр вивчає англійську? Я так розумію. Окей, Олександр. The word impossible is not in the leader's vocabulary. No matter how big challenges, strong faith, determination and resolve will overcome them. Якщо сказати українською, то це звучить так, що у словнику лідера немає слова неможливо. Сильна воля, прагнення здолають будь-які перешкоди. Немає значення, які ці challenges, виклики. Це цитата чи це ваші слова? Це цитата в аеропорту Дубаї Мохаммеда, їхнього наслідного принца. А якщо мої слова, то я скажу так, що leadership is the capacity translate в реальність, into реальність. Коротше, перетворення, що лідерство – це здатність перетворювати vision в into reality, в реальність. Дякую. Продовжимо наш ефір. Я нагадаю нашим глядачам, що ви можете долучитися безпосередньо і стати активним учасником нашої розмови, поставити своє запитання або ж навіть бачити, як наш 14-річний глядач попросити про щось Олега Валерійовича. І наступного разу арабською спробую. Моя мала вче зараз іспанською, я що-небудь вивчу з іспанською і попробую теж сказати. Добре, домовились. Так, доброго вечора, пане Олеже. Чому ріст цін на товари та послуги майже у 10 разів випереджає інфляцію? Тому що абсолютно неконтрольована ситуація. Сировинна структура економіки, сировину вивозять, завозять продукцію завозять за долари. Долар прив'язаний до гривні, через курс зростають ціни. Плюс відсутній будь-який державний контроль за ціноутворенням на продукти першої необхідності.
для людей з низькими доходами цей державний контроль має бути. Не можуть ціни рости в космічній прогресії, в людей так не ростуть зарплати, пенсії. І тому соціальна відповідальність держави і полягає в тому, щоб найбільше малозабезпечених людей, особливо в нинішніх умовах, в умовах карантину, підтримати, допомогти. Он в Європі людям чеки роздають, в Австрії по 500 євро нужденним людям, щоб пішли в магазин, купили товар. В Україні ніхто нічого не допомагає, ні на комуналку, ні на їжу, ні на ліки. А мільйони людей цієї допомоги дуже потребують. Тому ми пропонуємо, політика Радикальної партії, це відновлення контролю за цінами на продукти першої необхідності, наголошую. Не загалом контроль за цінами, а на продукти і на ліки, на те, щоб зробити доступними ці і ліки, і продукти для тих людей, які в цьому потребують, у яких низькі доходи. Дякую. Ми продовжуємо. І наступна тема, ми фактично розпочали її, тому що ситуація на Сході загострюється, ескалація на Донбасі триває. За сьогодні ще 3 порушення з боку збройних формувань Російської Федерації. Такі свіжі дані штабу ООС. А за минулу добу один військовий загинув, ще одного поранили. Українські військові готові дати відсіч Росії. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Очільник відомства проінструктував позиції підрозділів системи МВС та наголосив, що Україна розраховує на мирний розвиток подій, але водночас повністю готова захищати власні кордони. Міністр додав, з 2015 року це найбільша концентрація ворожих сил біля наших кордонів. Почуємо. Це не перший рік, не другий рік, коли ми знаходимося під таким шантажем російської бешеної собаки, яка стоїть у наших границях. І ми ісходимо з того, що ми будемо готові. І у нас нет другої позиції, крім як захищатися, вне залежності від того, как поведут себя международные политики, международные дипломатические круги. Мы рассчитываем на дипломатическое регулирование, но в то же время нашими силами мы полностью готовы к обеспечению нашей защиты. Із до будь-яких дій з боку противника підтвердили і командувач операції об'єднаних сил, і командир полку Азов. Почуємо. Підрозділи об'єднаних сил готові до будь-яких дій з боку противника. Полк Азов знаходиться на даний момент в повищеній боєготовності у усього лічного составу. Бойовий настрой. В будь-який момент ми готові дати достойний відповідь вооруженій агресії зі сторони ЛДНР і Російської Федерації. Ми розуміємо, що стягування військ на кордон, на кордоні з Україною Російській Федерації вартує не 10 рублів. Це величезні гроші. І просто так Путін, напевно, не буде витрачати їх, ну просто для того, щоб пересувати танки, іншу техніку і там склад, кадровий склад військових. Яка, на вашу думку, основна мета і задача зараз Путіна ось в цій, хтось каже, що це гра м'язи і, знову ж таки, примушування України до чогось? Якщо то примушування, то яка основна задача і мета? Примушування до прийняття Україною плана, кремлівського плана, в результаті якого Україна втратить право на існування, суверенітет і державність. Коли ви кажете, що для Путіна це коштує великі гроші, Росія думає іншими категоріями. Для них геополітика важливіше людських життів, важливіше грошей, важливіше чого завгодно. Згадайте, починаючи, як комуністи розпродували алмазний царський фонд, коли свої люди голодували і в громадянську війну мільйони людей убили заради влади. Згадайте, як вони в топку Другої світової війни майже 30 мільйонів життів кинули. Хоча можна було б значно меншою кров'ю обійтися і врятувати мільйони людей. А 10 мільйонів українців віддали своє життя, щоб до чергової дати 7 октября взяти якесь місто, не рахуючись із втратами і не рахуючись ні з чим. Тому для них людське життя нічого не варте. І коли вони збираються біля наших кордонів, чи а що Путін робив у Сирії? Ось скажіть, де Сирія, де Росія? Вони відправили туди війська, вони утримали режим Башара Асада, вони фактично зламали американцям гру в Сирії, чи в багатьох інших місцях. Тому давайте на це отак дивитися, глобально. Завдача Путіна – вернутися за сіл переговорів із світовими лідерами.
задачу. Він досягає це, коли одні досягають це ініціативами, просуванням демократії, розвитком країни. Путін досягає це силою. Тобто і цивілізовані лідери вимушені розмовляти із цим абсолютно людиною, яка може тільки погрожувати. Йому це вдається, до речі. Зверніть увагу, президент Байден запросив світових лідерів на кліматичний саміт, в тому числі Путіна. Президента Зеленського, на жаль, не запросили. І не тому, що в Україні менше екологічних проблем, а тому, що взагалі питання екології не стоять на порядку денному української влади, українського уряду, хоча це глобальна проблема, яка ближче там десятки років буде відігравати найважливішу роль в історії людства і кожної нації, в тому числі і української нації. І ми це відчуваємо вже сьогодні, коли в колодязях води немає. Здавалось би, в сільському колодязі немає води. Але тому, що там немає води, це глобальна проблема взагалі дефіциту води в світі. І чим далі, тим більше ці проблеми будуть. І тому, коли нас не запрошують на такі саміти, це показує насправді, чи коли ми не можемо вакцини добитися, посилають нам там мізерні якісь дози вакцини. Оце показує реальну роль України в світі. Тому для того, щоб бути на рівних, треба бути сильними. Сильними треба бути. Я завжди кажу, відновлення економіки, відновлення армії, робочі місця для людей. Ось ключ до нашої сили. Ключ до перемоги дипломатії, ключ до повернення миру, ключ до об'єднання країни. А ми хочемо, щоб за нас хто щось зробив. На нас Путін нападе, давайте попросимо Макрона, щоб на нас Путін не напав. На що ми треба Макрона? У Макрона свої проблеми. І для них головна проблема – це торгувати з Росією, а не проблеми. А Україна – це для них так. Між ногами заважаємо їм вирішувати їхні глобальні проблеми. І тому вони, кожен намагається домовитися з Путіним за наш рахунок. Давайте реально дивитися на речі. Так от для того, щоб не дозволяти їм домовлятися за наш рахунок, треба просто змусити себе поважати. Поважай тільки сильних. Людей, які самі себе цінують, які не принижуються, які здатні відстоювати логікою і аргументами свою позицію, які не демонструють гнучкість хребта перед кожним зустрічним. Тому нам треба бути просто сильними і робити все для цього. Все можна вернути. Розбиту дорогу, розбиту хату. Неможливо вернути життя, яке людина загинула чи померла. І неможливо вернути час. Так от ми втрачаємо і життя, і час, який мав би піти на розвиток, на відновлення країни, на відновлення нашої сили. Дякую, крокуємо далі. І нагадаю, що ви можете поставити своє запитання Олегу Валерійовичу. Будь ласка, пишіть або телефонуйте. У вас є два способи. Або написати в месенджер. Номер телефону буде на екрані. Зараз ми бачимо... номер, за яким ви можете телефонувати, якщо вам зручніше, просто подзвонити 0800 60 24 24, номер завжди до ваших послуг, кол-центр приймає ваші дзвінки, я озвучую їх в ефірі. Наступна тема. З початку року середня пенсія в Україні зросла на 200 гривень. Про це відзвітували у Пенсійному фонді. Там уточнили, що станом на 1 січня 2021-го середня пенсія становила 3507 гривень, а з 1 квітня ця сума зросла до 3724 гривень. За даними фонду, найбільшу середню виплату отримують у Києві – понад 5 тисяч гривень, а от найнижчу – в Закарпатській і Чернівецькій областях – менше 3 тисяч. Усього в Україні понад 11 мільйонів пенсіонерів, причому більшість із них, майже 40%, отримують пенсію від 2 до 3 тисяч, тобто нижче за середню по країні, а понад 10 тисяч виплати на місяць отримують всього лише 4%. Серед них найкраще почуваються колишні судді, їх пенсія становить приблизно 77 тисяч гривень. І ось запитання від нашого кол-центру, від наших глядачів, зараз було про пенсії. Яку реальну пенсію може встановити влада, щоб це було в рамках державного бюджету? Це цікавить Катерину з Харкова, 61 рік. Пані Катерина, насправді, якщо говорити в рамках не державного бюджету, а пенсії виплачуються з пенсійного фонду, так він дефіцитний. 170 мільярдів гривень йдуть на покриття дефіциту якраз з державного бюджету.
Тобто ці кошти могли піти на армію, на дороги, на школи, на лікарні, але вони йдуть на латання дірок у пенсійному фонді, тому що власних надходжень пенсійного фонду не вистачає. Надходження пенсійного фонду складається із єдиного соціального внеску. Це той, що кожен з нас, і ви, коли працювали, і всі інші, платять із заробітної плати. Тому проблема одна. Для того, щоб були кошти в пенсійному фонді, треба, щоб людей була робота. Щоб робота – це одне, і нормальна зарплата – друге. Тому що коли 1,5-2 мільйони людей в Україні отримують мінімальну заробітну плату, вони такий самий мінімальний внесок платять до пенсійного фонду. Скажіть, будь ласка, яка буде пенсія в цієї людини, яка отримала мінімальну зарплату? А яка буде пенсія в людини, яка на базарі чи в маршрутці, без оформлення трудової, без трудового стажу, без сплати внесків до пенсійного фонду, яка в неї буде пенсія? Ніякої не буде пенсії. Тому коли нам сьогодні вигадують, то солідарна пенсійна система, то накопичувальна, то якась комбінація солідарної і накопичувальної, все це як зайцю стоп-сигнал. Воно не гратиме жодної ролі, тому що, по-перше, держава не відповідає за цю накопичувальну систему. І ми вже мали масу прикладів, коли всякі трасти, всякі компанії брали гроші, потім зникали. Разом із грошима людей, а люди не можуть добитися і отримати ці гроші. А з другої сторони, ніяка накопичувальна система не спрацює, коли нема чого накопичувати. Тому, ви кажете, у цьому році, да, 200 гривень піднялися пенсії. Що це за підвищення? І то ж це середнє по країні. Комусь на 10 гривень підняли, комусь на 30 гривень, а комусь на 500 гривень. Тому для того, щоб людей, не тільки в нинішніх пенсіонерів, а в майбутніх пенсіонерів, щоб була пенсія, треба відновлювати виробництво. Подивіться, чим торгує Україна. Сировиною. Головне в структурі експорту – це сировина. Вивезли дешеву сировину з України, там продали, гроші залишили в офшорах, в Україну привезли товар. За валюту продали товар, валюту вивели з України. От і все. Де буде пенсія? Де буде зарплата? Де будуть робочі місця? Не в Україні. У Польщі, у Туреччині, у Німеччині, де завгодно, тільки не в Україні. Тому політика радикальної партії для того, щоб була пенсія нормальна, це боротьба за підвищення зарплат. Коли моя фракція була в парламенті, ми вперше в історії України вдвічі підняли мінімальну зарплату. Сьогодні людям он на 200 гривень піднімають і розказують, які вони герої, що на 200 гривень підняли мінімальну зарплату. Радикальна партія добила, щоб вдвічі підняли зарплату. Після нас це зупинили, не перестали піднімати людям зарплати. Дають подачки. Як тільки ми вернемось до парламенту, один із перших моїх законів буде, який ми доб'ємо, щоб був прийнятий. Це закон про скасування ринку землі, а друге – це зміни до бюджету і вдвічі підвищення мінімальної зарплати. І коли піднімається мінімальна зарплата, піднімаються внески до пенсійного фонду. Тоді є можливості виплачувати пенсії нинішнім пенсіонерам. А для того, щоб майбутні пенсіонери отримали пенсії, це легалізація працевлаштування людей, це максимальна підтримка відновлення власного виробництва, щоб люди не в Польщі працювали, а в Україні. І знову ж таки підвищення зарплат. Отака політика дасть можливість людям получати пенсії. Нічого іншого немає. Все інше, що розказується, все, аби розказати і задурити людям голову. Олег Валерійович, минулого понеділка ми детально обговорили ситуацію з переведенням пенсіонерів на банківські картки, пам'ятаєте? Адже з 1 вересня «Укрпошта» залишить доставку пенсії лише кільком категоріям громадян. Решті до цього часу потрібно обрати банк, на картку якого нараховуватимуть виплати. Ми ж, в свою чергу, вирішили з'ясувати, чи є у жителів віддалених сіл доступ до банків та банкоматів. З людьми спілкувалася наша Юлія Поліщук. Давайте подивимось короткому сюжеті. Я не знаю, що вони собі думають. Це жах. Я можу сказати, що це для села жах. А що ж нам робити тоді, пенсіонерам? Ми в ужасі. Наша страна – це кошмар. Пенсіонери обурені, бо з 1 вересня їх життя перетвориться на квест. Тепер, щоб отримати свої кровні гроші, стареньким доведеться освоювати мистецтво спілкування з банкоматом. Все б нічого, якби не один нюанс. Де найближчий банкомат у вас? Хой! А хіба в нас банкомата немає, люди добрі? У нас немає банкомату. А вмієте користуватися банкоматом? Ні, не вмію. Найближчий банкомат у селі Стайки, де можна зняти пенсію, знаходиться на відстані майже 20 кілометрів. В таких селах та маленьких містах справді катастрофічно не вистачає банкоматів та банківських відділень. Тут їх навіть в очі не бачили. А ви готові освоювати безготівковий розрахунок через смартфони, комп'ютери? Ой, за таке ні. Ви що, люди старенькі.
Це Тетяна Ілівна, яка вже 49 років працює листоношею. Ой, я люблю свою роботу. Ну, це поки ноги носять, ще буду ходити. Зимою, звісно, дуже важко було, ну все рівно я на своєму коняк. Працівники місцевої пошти бояться залишитися без роботи. Пані Жанна наголошує, що вони значно полегшують життя селянам. Доставка пенсій, доставка рахунків, товару, ліки інколи просять листоношу, сходи в аптеку, купи мені ліків. Якщо не буде листонош, це буде катастрофа. Старикам це капець. Я інакше сказати не можу. Просто капець. Я хочу отримати пенсію, щоб її прийшли додому. Так, їм тяжко, та деякі готові змиритися з такими труднощами і ставляться до цього філософськи. Я недовольна цією життю, ну а що зробиш? Діватися нікуди. Треба жити. Після минулого нашого ефіру, минулого тижня, голова Укрпошти Ігор Смілянський подякував за те, що ми підняли цю надважливу тему. Угу. Але говорить, що буде з пенсіонерами, якщо не стане листонош на селі? Людина Жон з вашого репортажа вже ж відповіла. Катастрофа. Для села це реально катастрофа. Мільйони людей, пенсіонерів взагалі залишаються без уваги, без підтримки. Ну, я навіть уявити не можу, як людина, якій 70-80 років, як вона буде їздити в райцентр за пенсією. Особливо, коли там віддалені ці села бувають від райцентру 40-50 кілометрів. Зимою, засипані дороги, автобус не ходить, хліб не привозять. Людина за пенсії з цією карточкою ставить банкомат, не туди нажме, банкомат забере карточку. От 80-літньої бабусі забрав банкомат картку, бо неправильно натиснула код. Що їй робити далі? Більше того, поїхати, спочатку оформити, отримати пенсію, а потім тобі рахунки за комуналку приходять. Знову їхати в район, щоб оплачувати за газ, бо відріжуть газ. Сьогодні люди ніяк. Пенсію принесли, рахунки за газ дали почтальйону, почтальйон, поштар пішов на пенсію, оплатив. Крім того, давайте ж подивимося ще одна проблема – скорочення поштарів. Якщо ці ідіотські ініціативи про те, щоб всіх пенсіонерів перевести на карточки, будуть реалізовані, мінімум 10-12 тисяч поштарів по Україні залишаться без роботи. Уряд розказує, 10-12 тисяч людей залишаться без роботи по Україні, і в основному це в сільських поштових відділеннях. Уже в селі позабирали школи, ФАПи, дитячі садки, тепер ще й пошту забирають. А для багатьох людей поштар – це як луч світа в темному царстві. Тому що коли людина лежача, неходяча, одинока, дома сидить, нікуди не виходить. Хто? Почтальйон прийде, хоч новини розкаже, які там робляться. І вони пропонують цим пенсіонерам, які 100 метрів по вулиці не пройдуть, щоб вони їхали в район за пенсію. А коли одинокі люди, родичів немає, близьких немає, хто їм поїде за пенсію? Тому це ті, хто придумують такі речі, вони просто не думають про людей. Вони абсолютно байдужі до цих людей. Тому я звертаюся до прем'єра Шмигаля, да, щоб вони скасували це рішення. Нехай вони стануть на місце цього сільського пенсіонера. А чого тільки сільського? А хіба у містах пенсіонери не ті ж проблеми мають? Взагалі в Україні минулого року 870 банківських відділень закрили. Да, і врахуйте ще одне, що за кожну платіжку, яку робитиме пенсіонер, 30 гривень мінімум – за банківські послуги треба платити. Тобто поїхати за пенсією в район, заплати туди-назад за проїзд, потім за банківські послуги заплати. Переважна більшість людей отримує 2000 гривень пенсію. Скільки з неї треба віддати за проїзди і за банківські послуги? Половину? Це дурня, це грабіж і це взагалі геноцид сільських людей. В продовження теми пенсії, запитання з Тернопільської області. У мене пенсія навіть не 2000, купа хвороб, ледве вистачає на ліки. Що порадити їсти? Зиновія, 71 рік. Як в голодовку люди виживали, жолуді їли, отак сьогодні з цими пенсіями видно і остається, що тільки жолуді їсти. Тому я, пані Зиновія, можу сказати тільки одне, що ми боремося за те, щоб підняти вам пенсії. Радикальна партія добивається відновлення виробництва, збільшення зарплат і збільшення пенсій. Крокуємо далі. Ще одна тема, не в масштабах, можливо, країни, але обговорюється вона широко. Я думаю, що ми з вами теж коротко про це поговоримо, тому що
Двічі в одну річку. Народний депутат від «Слуги народу» Микола Тищенко знову потрапив у скандал. В мережі з'явилося відео вечірки з дня народження дружини нардепа Алли Барановської. На ній присутній сам Тищенко та інші гості. За інформацією видання «Страна.UA», святкування відбулося в готелі «Фермонт», а для гостей співала артистка Катя Корецька. Також біля готелю помітили нібито автівку народного депутата. Фото з того ж самого місця опублікували в інстаграмі деякі подруги. Але інформацію про вечірку під час карантину зараз вивчає керівництво партії «Слуга народу». Сам Микола Тищенко від коментарів відмовляється. Нагадаю, раніше народного депутата вже звинувачували у порушенні карантину. Ресторан «Велюр», який належить Тищенко, обслуговував VIP-гостей ще за попереднього локдауну. Олег Валерійович, що скажете? Друже, я хотів би трохи поправити вас. Ви кажете, двічі в одну річку? Я сказав би по-іншому. Горбатова могила справить. От ви нагадали цю історію з Велюром, з цим гадюшником, який працював під час карантину. Чому він знову порушує правила? Чому для всіх українців жорсткий локдаун, карантини, безробіття, без грошів'я, а для них он блатні гулянки за десятки тисяч доларів? Тому що він безнаказано відбувся першим порушенням. У нього ніхто не забрав мандат. Йому не дали по гриві чи по шиї, його не вигнали з партії, і він продовжує представляти цю партію «Слуг народу», які жирують на плечах народу. Люди, які називають себе слугами, дозволяють собі порушувати будь-які закони, будь-які правила. Тому що вони взагалі обнагліли. Вони дорвалися до влади, подивіться, як вони себе ведуть. Ні стида, ні совісті. Ні елементарної ввічливості, ні елементарної відповідальності перед людьми. В цивілізованих країнах за подібні речі вон у відставку йдуть міністри. І тому хай оті партія «Слуга народу» не вивчає цю історію, а хай вимагає від Тищенка, щоб мандат склав, щоб там менше було таких ідіотів наглих, які не здатні відповідати ні перед виборцями, ні перед своєю совістю, бо в них немає цієї совісті. А хіба це перший раз? А згадайте, педофіла знайшли там у них у партії, який зґвалтував малолітню дівчину. Що зробили? Виключили з фракції. А чого ви мандат не забрали? А згадайте ще одного цього слугу, який пропонував собак продати, щоб за комуналку заплатити. Досі ходить з мандатом. А й іншого слугу, який плюшками взятки брав. Де він? Він з мандатом сидить у Верховній Раді. А цю фашистку Третьякову, яка розказувала, що діти з бідних сімей неповноцінні, вона продовжує бути головою комітету. А Герус, який завів сюди російську електрику і забрав роботу в українських шахтарів і енергетиків, він продовжує робити свої чорні справи. Тобто це суть їхньої партії. Вони брешуть людям, вони не відповідають перед людьми, вони плюють на людей. От що вони роблять. А люди їм, виходить, це пробачають, раз вони продовжують ці речі робити. Повідомляють колеги з програми «Схеми. Корупція в деталях». Святкування дня народження дружини нардепа від «Слуги народу» Миколи Тищенка під час карантину в Києві тривало більше 5 годин. Гості перебували без захисних масок. Вечірка супроводжувалася салютом. No comments. Крокуємо далі і запитання. Ні, я хотів би, щоб всі ми почули, ви кажете, no comments. No. Це від мене no comments. Я хотів би, щоб всі люди почули коментарі від їхніх партійних бонз. Від їхніх керівників фракції, від президента, від голови партії. Хай вони виправдовують свого, якщо вони вважають, що його треба виправдовувати. Якщо вони його не виганяють, якщо вони не забирають його мандат, так виправдайте його дії. Поясніть людям, чого ви жируєте. Чого ви по ресторанах завісаєте, коли всім іншим не можна? Кіоски позакривали, бо розказують, що там корона. А в ресторані жирати 100 морд. Це не корона? Там немає корони. Поясніть, вийдіть, дайте коментарі. Будемо чекати на реакцію керівництва партії, фракції. Одразу дамо в ефірі. А зараз крокуємо до наступної важливої теми. Робота в мінус. Усі українські державні шахти за підсумками 2020-го стали збитковими. Загальна сума сягнула майже 3 мільярдів гривень. Про це свідчать дані Міністерства енергетики. За інформацією відомства, третина всіх збитків, понад 1 мільярд, припала на шахту «Лисичанськвугілля», також у першій трійці боржників «Волиньвугілля» та «Львіввугілля». Додам, що в 2020 році в бюджеті передбачили
3,6 мільярда гривень на дотації державним шахтам, однак упродовж року видатки зросли до 5 мільярдів. У кошторисі на цей рік передбачили 3,2 мільярди гривень на дотації. Олег Валерійович, ситуація доволі серйозна. А по-іншому її не могло бути. Я про це попереджав у вас упродовж останніх півтора року. Як тільки в Україну запустили російську і білоруську електрику, все було зрозуміло з самого початку, що це закінчиться безробіттям, безрошів'ям, величезним дефіцитом власного вугілля, знищенням фактично власної енергетики і збитковістю українських шахт. Тому що, як я вже сказав, голова парламентського комітету з питань енергетики Андрій Герус, Національна комісія з питань енергетики під керівництвом Валерія Тарасюка зробили все для того, щоб українські шахтарі були без зарплати і без роботи. Тому що вони проводять таку політику, щоб платили зарплату не українським шахтарям, а російським шахтарям. Тому що коли українська держава купує в агресора, в Росії, у їхнього сателіта, Білорусі, російську і білоруську електрику, це означає, що ми забезпечуємо роботу їх, а не наших людей. Тому іншого і не могло бути з такою політикою, яку проводить влада. І от зараз вони імітують, минулого тижня, я бачу, Герус заявив, що парламент прийняв рішення про заборону російсько-білоруської електрики. Mm-hmm. Ну це теж, я вам скажу, що вони обманюють. Якщо почитати, що вони прийняли, перше, вони встановили цю обмеження до кінця року. А чому до кінця року? А після Нового року опять будете купувати, як робили в цьому році? І друге, вони надали повноваження обмежувати і забороняти російський, білоруський імпорт електроенергії рішенням НКРЕКП. Тобто вони фактично на рівні закону дали корупційну кормушку, щоб чиновник вирішував, забороняти чи не забороняти. Зайшли до голови НКРЕКП з чемоданом грошей, закрив очі, дозволив російський імпорт для комерційних потреб. Захотів, прийняв рішення, захотів, не прийняв. Дайте нашим чиновникам отаку найменшу лазівку для корупції, вони роздовбуть цю дірку, отака буде. Угу. Там нестимуть чемоданами і ешелонами гроші корупційні. Тому те, що проголосував парламент про так звану заборону російсько-білоруського імпорту, вони насправді створили чергову корупційну кормушку для чиновників, які будуть із цього годуватися. Заборона має бути однозначна. Не давати ці можливості вирішувати, забороняти чи не забороняти чи НКРЕКП. А однозначна заборона має бути на імпорт російської і білоруської електрики. І не до кінця року, а назавжди. Тому що завдання української влади зробити все, щоб об'єднатися із енергосистемою Європейського Союзу. Щоб в Україні була конкуренція, ринкові умови, справедливі ціни і щоб не було ручного корупційного регулювання на ринку електроенергії, що в підсумку приводить до збитковості українських шахт і українських станцій. І ще одна причина збитковості українських шахт. Тому що Центренерго віддали у керування Коломойському. Все, за що береться Коломойський, банкрутує. Он в 2015 році фракція Радикальної партії зробила все, щоб забрати в Коломойську Укрнафту. Подивіться, Укрнафта за минулий рік 4,5 мільярди гривень прибутку, коли її забрали в Коломойську. До тих пір, коли її сношав Коломойський 20 років, Укрнафта всі 20 років була в збитках. Тому треба не роздавати Коломойському на кормлення державні шахти і державні підприємства, чи будь-кому іншому. А воно повинно працювати на українців, на українські інтереси, на український бюджет і на доходи для українських сімей, а не для наших конкурентів за кордоном. Тому для того, щоб українські шахтарі мали роботу і зарплату, уряд, президент, парламент мають зробити кілька важливих речей. Перше – заборонити імпорт російської і білоруської електроенергії. Друге – поміняти склад НКРЕКП. Щоб це були люди, які відповідальні перед українцями, а не дають роботу нашим конкурентам за кордоном. Третє. Притягнути до відповідальності за корупційні схеми в енергетиці всіх, хто там ловить в мутній воді рибу і хто набиває власні кишені. І зробити рівні правила для всіх. Рівні, однакові, прозорі правила. От що там треба. Щоб не було боргів, щоб не було корупції, щоб не було монополії, щоб не було зловживань. Рівні, однакові, прозорі ринкові правила. Влада це декларує, але на ділі ми бачимо абсолютно інше. Два роки немає міністра енергетики. Повний роздрай і розвал в державному управлінні. Немає стратегії розвитку ні вугільної галузі, ні зеленої енергетики, ні теплових станцій. Взагалі ніякої стратегії держави немає. Повний колапс у енергопрограмах енергозабезпечення.
в реконструкції, у збільшення видобутку власного газу, вугілля, енергоносіїв і так далі. Тобто повна відсутність державної політики. Mm-hmm. Оце все міняти треба. І ми знаємо, як це змінити і зробити. І повірте мені, за рік наведу порядок, на енергоринку забудуть про борги, ми припинимо купувати імпорт, будемо купувати тільки українське, платити роботу і зарплату давати тільки українцям, і вся українська енергетична система буде прибуткова. Білорусія нам сьогодні продає електрику. Я Білорусі безплатно ту електрику дам. В кожну білоруську хату прийде безплатно українська електрика. А вони взамін нехай нам безплатно дають все, що в них є. От яка політика повинна бути. Дякую. Запитання з Ужгорода від Василя, 41 рік. В Росії в середу очікуються масові протести по всій країні, що в ітозі призведе до громадянської війни, зміни влади. Що ви думаєте з цього приводу? Як прогнозує Василь? Цікаво. Нагадаю, що в середу Путін виступатиме з зверненням до федеральних зборів, і мітинги також заплановані на середу, а на наступний день, в четвер, в Москві очікують на зустріч з Олександром Лукашенком. Це, до речі, теж цікава, важлива тема. Але по порядку. Чого чекати під час виступу в середу? Що такого може сказати Путін? І що зміниться в Росії, чи зміниться? Що скаже Путін, я думаю, зрозуміло. В черговий раз покаже нові розробки військові, ракети свої там, і буде розказувати, які вони перші в світі по гонці озброєнь. Гонка озброєнь розвалила Радянський Союз. Гонка озброєнь розвалила Росію. Вони не в тій ситуації, щоб дозволити собі гонку озброєнь. На жаль, вони не можуть похвалитися ні рівнем життя громадян, власних громадян. У Росії половина росіян ходять в туалет на вулицю. На вулицю, дерев'яний туалет. Половина, по їхній статистиці, жителів Росії не мають доступу до елементарних потреб. У них у хаті немає туалету, води, нічого немає. І вони от привласнювали український борщ собі, вони щі їдять. Не борщ, а щі. А щі – це те, що скисло, взяли і з'їли. Тобто у них навіть немає сил зварити борща. Тому хай би Путін хвалився не новими розробками ракет, а скільки в Росії нових туалетів побудували. І дали росіянам воду, світло, газ і тепло у їхні хати. Щоб вони жили по-людськи, а не наче в 18 столітті. Щодо мітингів, я не бачу ніякої перспективи у мітингах зараз в Росії. Пушкін же писав, російський бунт страшний і безпощадний. Воно колись прийде, але, очевидно, не зараз. І щодо зустрічі Путіна з Лукашенком. На жаль, Лукашенко перетворився в повного сателіта Путіна. Він втратив легітимність після президентських виборів. І він втратив суб'єктність. Ви ж подивіться, він щокварталу їздить до Путіна, звітує, беруть кредити, у тому числі і на будівництво Білоруської АЕС, яка постачає нам електрику. Уся Європа відмовилась від білоруської електрики, бо вона побудована за російські гроші. Одна Україна купує білоруську електрику. Логіки в цьому немає. Будь-якого тверезу розрахунку немає, крім корупції, чиста корупція. А потім просимо німців, чого вони будують «Північний потік-2». Так німці нам так само можуть спитати, а чого ви купуєте білоруську електрику, коли ми її не купуємо і всіх закликаємо? І матимуть право задавати ці питання. Тому, на жаль, Лукашенко, чому я говорю «на жаль», бо Білорусія, братня до нас сусідня країна, 1500 кілометрів спільного кордону. І сьогодні Білорусія фактично перетворюється на російську військову базу. І це надзвичайно, надзвичайно небезпечно для України. Тому що, коли раніше Лукашенко нам розказав, що ні один солдат з білоруської землі на Україну не прийде, сьогодні боюся, що його слова нічого не варті, тому що не він уже вирішує. Нічого він не вирішує. Все вирішується в Кремлі. Він свою долю і долю своєї країни віддав в кремлівські пазурі. І це закінчиться для Білорусі дуже погано. Минулого року під час виступу Путін тоді запропонував поправки до Конституції. Пам'ятаєте, які? Так, да, які обнулили його терміни і дають можливість обиратися знову. Подивимось, що цього року він запропонує. А з іншого боку, є версія про зустріч Лукашенка і Путіна, що є така ймовірність про об'єднання, суцільне об'єднання Росії і Білорусі в одну єдину державу. Що далі буде? І
що буде з Україною в цій ситуації, як ми маємо на це реагувати? Тому що так, у нас є тільки там під щільним контролем наших військових кордон з Російською Федерацією і з окупованими частинами України. А так ще кордон з Білоруссю виходить, правильно? Нам треба буде щільно охороняти. Дивіться, немає значення жодного формального об'єднання. Воно вже є в реальності. Ми бачимо це об'єднання, ми бачимо у Білорусі російські війська, які беруть участь начебто в навчаннях, а насправді в будь-яку мить вони можуть з навчань перейти в наступальні активні дії. Тобто реальне об'єднання відбулося і економіки. Російська економіка, білоруська економіка повністю зав'язана на російську. Білоруська економіка повністю залежить від кредитів Росії, оскільки Білорусь більше ніде не може взяти кредитів. Вони ринки зав'язані, тому там реальне об'єднання відбулося. А чи відбудеться воно формально? Ну, навряд чи, тому що Лукашенко ж він хоч і залежний від Путіна, але він в першу чергу бореться за себе і за свою посаду. І він розуміє, він об'єднується із Росією вже останні років 15, якщо мені не зраджує пам'ять. От він буде ще 15 років імітувати це об'єднання. Для Лукашенка влада понад усе. Повірте мені, це хитрий дядько, Путіна ще переживе і буде об'єднуватися з наступником Путіна. Так, але цього року, так, у нього і до цього були проблеми з визнанням на міжнародній арені, і санкції, і там невиїзний він був багато країн. Але зараз, після ось виборів минулорічних, ну, весь там цивілізований світ не визнав його перемоги. І тому він зараз в дуже серйозній ситуації. Лукашенко важливо виграти час. Те, що сьогодні здається проблемою, завтра про це забувають. Он історія з Навальним. Подивіться, Навальний помирає в тюрмі, якщо вірити заявам його адвокатів і лікарів. Де реакція світу на те, що Навального Путін фактично знищує у тюрмі? А яка має бути реакція? Жорстка. Закликають. Ні, закликають. Санкції. От ти санкції. Ви звинувачували Росію, що вона отруїла Навальна. Де санкції за отруєння Навальна? Сьогодні російська влада вбиває Навальна. Де санкції за ці злочини? Кому треба ваші занепокоєння і пусті заяви, які нічого не варті? У Кремлі розуміють тільки санкції, коли їх беруть за одне місце. Оте вони розуміють. А пусті заяви, вони на ті пусті заяви зроблять свої ідіотські заяви. Вийде Захарова, речниця МЗС, і розкаже чергову дурню. І все. Повинні бути дії. Радник з безпеки президента США Джейк Саліван сказав про санкції в разі смерті Навального, що будуть серйозні санкції з боку Сполучених Штатів. А коли Навальний помре, ті санкції йому сильно треба будуть? Нащо ті санкції? Коли людини немає. Треба, напевно, зробити все, щоб людина не померла. Толку тих санкцій після смерті людини. Запитання від глядачів. Мирослава з Одеси цікавиться у вас. Олег Валерійович, чи закриють церкви на Великдень? Ну, я ж так само, як і ви, чув заяви, що всіх закликають не ходити в церкву. І дистанційно дивитися по телевізору ці богослужіння. Я думаю, що зараз, Мирослава, найважливіше – це здоров'я. Наших мам, наших дітей, наше здоров'я. Тому, звичайно, там, де скупчення людей, великий ризик захворіти. Тому дома з рідними, з близькими. В нас ще, дасть Бог, якщо будемо живі, здорові, буде ще не один Великдень попереду. І в церкву сходимо, і розговіємося. І пообнімаємося і з друзями, і з близькими. Але щоб живі були і здорові. Бо ті, хто помер, вже, на жаль, ні з ким не обніметься. І Великдня не зустріне. Тому бережіть себе. І не підемо в цьому році в церкву, в наступну підемо. Головне, щоб живі і здорові були. Чого всім і бажаю. Від Тетяни запитання, що буде з реформою, так званою реформою Супрун? А її немає фактично. Ви ж бачите, що взагалі ніяких реформ немає. Я вам наведу один такий факт. Ви запитали за медицину, я вам розкажу кричущий факт. Про вакцинацію вже всі знають, да? Що провалена вакцинація, що забрали гроші. Минулого тижня уряд перекинув гроші, 6 мільярдів гривень, які призначалися для лікування онкохворих, діабетиків, забрали, перекинули на вакцинацію. На закупівлю вакцини, мотивуючи тим, що немає грошей. Коли бюджет верстали, не знали, що не буде грошей.
Тобто це показує, що вони не здатні ні прогнозувати, ні рахувати, ні аналізувати потреби для того, щоб передбачити кошти в бюджеті. Замість того, щоб забрати в судів. На що нам суди? У нас РНБО все за суди вирішує. Заберіть мільярди із судів і віддайте на вакцинацію. На що ви забираєте в онкохворих? Навіть ті гроші, які от зараз у програмі, у бюджеті передбачена програма обсягом 1 мільярд 270 мільйонів гривень на лікування онкологічних захворювань і орфанних, це рідкісні захворювання. Станом на сьогоднішній день, 18 квітня, ні копійки цих грошей не потрачено. Тому що не затверджені бюджетні програми, жодної копійки з 1 мільярд 270 мільйонів гривень на лікування онкохворих і людей з орфанними захворюваннями не потрачено. А для багатьох цих людей це питання життя і смерті. Наприклад, є дитинка у Одесі, Діма Свічинський. У нього захворювання, синдром м'язової атрофії. На лікування цього захворювання треба один укол. Але цей укол коштує мільйони, кілька мільйонів євро. І от питання життя, укол, препарат називається Золенгсма. Так от волонтери, люди збирають гроші, половину вже майже не збирали. Держава ні копійки не дала, щоб врятувати життя цієї дитини. І таких діточок по Україні сотні, які чекають допомоги. У бюджеті є гроші, вони не використовуються, тому що чиновники не здатні затвердити бюджетні програми. Тому ми вважаємо, що міністр охорони здоров'я має піти у відставку, якщо вони не можуть навіть освоювати чесно, справедливо, не по корупційних схемах ті кошти, щоб рятувати життя людей. Олег Валерійович, я знаю про цю проблему, ця страшна хвороба, і не одна дитина страждає, я знаю про Дмитрика. І деталі можете знайти на сайті Україна24, це я кажу нашим глядачам, які хочуть допомогти. То ви зможете знайти там всю детальну інформацію. Це круто. Це то, що ви зробите, це буде круто. Що якщо завдяки інформації на сайті Україна24 люди дізнаються про цього хлопчика Діму Свічинського, допоможуть йому вижити, це буде круто. Значить, ми з вами зробимо дуже важливу справу. Дякую вам. Дякую і вам. Дякую. Що ж, Боже, допоможи цьому хлопчику. І іншим діткам, які страждають, які ні в чому не винні. Крокуємо далі. Дуже багато запитань. Так, що, пане Олеже, як вступити до вас в команду? Батько трьох дітей одинак. Дякую. Вітаю. Долучайтеся. В якій ви області, залежно від того, де ви живете, шукайте там наших представників і долучайтеся. Дякую вам. Будемо разом з вами боротися за майбутнє ваших і всіх українських діточок. Передайте, будь ласка, вітання Олегу Валерійовичу з Лисичанська. Дякую, щиро дякую землякам. Відсутність санкцій проти Тищенка вплине на рейтинг президента? Марія, Київ, 46 років. Дивіться, Марія, по логіці мало б вплинути. Тому що коли отакі свині при владі, які нехтують правилами, встановлюють правила і самі їх ігнорують. Ну, звісно, по логіці має вплинути. Але ви ж бачите, їм до лампочки. Вони роблять свою справу, на жаль. Тому що вони розказують, що їх підтримують люди. Перестаньте їх підтримувати. Перестаньте підтримувати цих просто непорядних людей, які в карантин відзначають день народження своєї жінки і збирають пів Києва у найдорожчий ресторан Києва. Це не слуги. Це ті, хто об'їдає народ. Це дармоїди. Що, на вашу думку, треба зробити з Навальним? Максим, Київ, 41 рік. Ну, перше, я думаю, що треба зробити з тюрми, щоб він вийшов. І міжнародна спільнота повинна допомогти вийти йому з тюрми живим. І хай Навальний там в Росії доводить свою позицію. Так, ще запитання від нашого... Нам важливо, щоб Росія... Дивіться, ми від Росії нікуди не дінемося. Господом так визначено, що Росія наш сусід. І ми не можемо вічно воювати з Росією. Прийде час, ми звільнимо свої території, вернемо Крим, вернемо Донбас, відновимо контроль за кордоном. Але на тисячі років нам жити рядом з Росією, поряд з Росією. Тому нам треба зробити все в Україні. Давайте не применшувати свою роль. Тому що там мільйони українців, Україна теж має можливості.
якщо правильно проводити політику, Україна має величезні можливості впливати на ситуацію в Росії. Так от треба зробити все, щоб вплинути на ситуацію в Росії, щоб Росія стала демократичною країною. Да, це звучить як фантастика. Мало віриться, що сьогодні, що Росія може стати демократичною країною. Україна теж колись не була демократичною. Сьогодні ми демократична країна. Ми просто зобов'язані використати весь свій вплив для того, щоб змінити Росію. Щоб Росія перестала нам погрожувати. Не сьогодні, завтра, через 100 років. Вона повинна перестати нам погрожувати. Ми повинні навчитися з ними жити і зробити все, демократизувати Росію. Не становила екзистенціальної загрози для майбутнього, для існування української держави. Дякую. Наступне запитання, пише наш глядач. Запитання дуже важливе для багатьох переселенців. Я громадянин України. Настав час міняти фотографію в паспорті. Звернувся в паспортний стіл в Харкові, де я тимчасово проживаю. Сам з Криму. Служив в українській армії. Де я їм маю взяти справку, що я громадянин України? Строк вже 6 місяців прострочив. Як бути з цим питанням? Дякую. Підпись Решат. Да, людина абсолютно правильно каже, що це величезна проблема. Виїхали з окупованих територій, архіви залишилися там, документи залишилися там. Як люди підтвердять? Свій трудовий стаж, свої якісь інші документи. Але коли ж 7-й рік окупації. Так, так от український парламент повинен все зробити, щоб врегулювати оцей парламент, щоб врегулювати ці питання, щоб таким людям, як Решат, дати можливість жити в Україні. Щоб їхні конституційні права громадян України не обмежувалися через те, що вони не можуть надати довідку, тому що довідку треба взяти в окупованому Криму, а він не може туди повернутися. І це ті реалії, з яким стикаються мінімум 2 мільйони українців, які втратили свою рідну землю. І для цього і є Міністерство ветеранів, Міністерство з тимчасово окупованих територій, які повинні вирішувати проблеми конкретних людей, отаких, як наш глядач. Щоб він отримав свій паспорт, щоб переселенці, ветерани отримали пенсію, яку вони не можуть сьогодні отримати, бо не можуть довести трудовий стаж. Це наші люди. І українська влада не на словах, а на ділі повинна зробити все, щоб ці люди жили нормально і відчували підтримку держави. Добрий вечір. Запитайте, будь ласка, Олега Валерійовича, як він вважає, чи може якийсь чиновник отримувати більшу зарплату, аніж військовий на передовій? Женя, учениця 10 класу. Ні, Женя, точно військовий повинен отримувати більше. Тому що військовий захищає всіх, і вас, і мене, і того чиновника, якого, можливо, і не варто захищати. Саме тому радикальна партія, коли фракція наша була в парламенті, ми робили все для підтримки армії, щоб в Україні з'явилася своя армія. Не було б української армії, вже б ми з вами тут не сиділи б і не говорили. Тому і далі треба продовжувати цю політику підвищення соціального захисту військовослужбовців, їхніх сімей, тому що у них, у наших захисників, є діти, є дружини, є мами. І всі ці сім'ї повинні бути під максимальною увагою і підтримкою держави. Щоб кожна сім'я знала, що держава подбає і про них, і про їхніх дітей. І ще одне навіть на запитання, просто крик душі, пише нам глядач. Коли вже повністю закриють всі школи, будинки культури, клуби, пошту і заберуть в пенсії в простого народу? Коли вже нас знищать? Я не дам, щоб ця політика була в Україні. Так, прокрокуємо далі. Нагадаю нашим глядачам, ви можете писати або телефонувати нам, бачите, активно брати участь в нашому ефірі. Наступна тема – народовладдю. Бути. Закон про всеукраїнський референдум набув чинності, і вже з наступного року його, залежно від запитання, може призначати президент, Верховна Рада або президент за народною ініціативою. На голосування можуть виносити питання загальнодержавного значення, питання про зміну території України за умови збереження територіальної цілісності, а також про припинення дій тих чи інших законів України або окремих їх положень. Водночас питання про скасування чи обмеження конституційних прав і свобод людини, ліквідацію незалежності України, порушення державного суверенітету та територіальної цілісності, створення загрози національній безпеці виносити не можна. Також на референдумі заборонено піднімати питання податків, бюджету, амністії, а також ті, що перебувають у віданні органів правопорядку, прокуратури чи суду. Олег Валерійович, ми
пам'ятаємо, що президент Зеленський обіцяв першим питанням це підняти питання народовладдя. Що змінить ситуація з референдумами і чи відчують дійсно повноту влади українці? Радикальна партія вважає, що в першу чергу треба провести референдум по питанню власності на землю. Українці мають вирішити, хто повинен бути господарем на українській землі. Для мене однозначно, що господарем на українській землі повинні бути українці. Той закон про продаж землі, який протягнула влада, тому що радикальної партії нема в парламенті, і їм дозволили це зробити. Якби ми там були, ми б їм не дали цього зробити. Той закон фактично позбавляє українців права на землю. Всі розмови про те, що прийдуть інвестиції і так далі, куди ті інвестиції прийдуть? І з тим бардаком, який робиться в країні, з тим грабіжом, вони он податки для Вірєвського знижують, олігарха, латифундіста, а для селян копійки державної дотації немає. Тому землю скуплять тільки скоробагатьки, а українські селяни залишаться без землі. Тому референдум про право власності на землю за українцями. От який має бути референдум. І радикальна партія ініціює цей референдум. Ще ми вважаємо, оскільки в парламенті лежать зміни до Конституції про скорочення до 300 депутатів, і парламент їх не голосує, народ має вирішити це питання. Винести на референдум, ми пропонуємо питання про скорочення до 300 чоловік чисельності Верховної Ради. От щоб не було таких там, як Тищенко і других педофілів, які приходять і вирішують тільки власні питання. Тому скорочення до 300 депутатів теж українці мають відповісти на це питання. Вони за чи проти? Якщо парламент не хоче приймати це рішення, українці хай приймуть це рішення. От я вважаю, це дві надзвичайно важливі питання, які ми, наша команда Радикальної партії, ініціює референдуми з цих питань. І ми закликаємо до всіх політичних сил, оскільки там складна процедура, давайте об'єднаємо зусилля, щоб провести, організувати, підготувати і провести ці референдуми. Запитання від Сергія, 60 років, з Києва. Добрий вечір. Чи готові бомбосховища для людей в Києві і в інших містах? Чому про це не інформують населення на випадок X? Пане Сергію, я сподіваюся, що готові, але дуже хочу вірити, що вони нам не знадобляться. Ну, знаєте, краще мати парасолю, звичайно, і нехай дощ не піде. Да, тому я говорю, що я сподіваюся, що вони готові. Це завдання Міністерства оборони, місцевих органів влади, цивільної оборони, перевірити все це, і причому не сьогодні, а давно все це має перевірити, бути інвентаризовано, систематизовано, готовність встановлена. Але, дай Бог, щоб ніколи не знадобились бомбосховища. Взагалі, бачите, так дивно, да, в третьому тисячолітті в Україні говорити про бомбосховища, готовність. І про все інше. Олег Валерійович, хто б міг сказати ще там півтора року тому, що ми весь світ буде ходити в масках і по 100 разів на день мити руки? Ніхто, а хто б 8 років тому сказав про анексію Криму і агресію з боку Росії? Непередбачуваний світ, ми не можемо, ніхто не знає, Василю, що буде. Василю, чому непередбачуваний? У 2010 році, коли ратифікували Харківські угоди, в 10-му ж, В 10-му прийшов Янукович, переміг на виборах? Янукович в 9-му переміг. В 10-му ратифіковані були, підписані ратифіковані Харківські угоди. Я з парламентської трибуни сказав, що закінчиться це втратою Криму. Тому в 2008 році, коли Путін напав на Грузію, і світ проковтнув агресію проти Грузії, було очевидно, що Путін піде далі. Тому що коли йому вдалася агресія в Грузії, значить ворог ітиме далі. Для кожного, хто здатен бачити і аналізувати, було очевидно політика Кремля і Путіна. Тому треба готуватися було, а не здавати Крим, не проводити там жодної державницької політики. І фактично дали можливість захопити Крим, світове товариство проковтнуло окупацію Криму росіянами. Да, ратифіковані вони були 27 квітня 2010 року. Я пам'ятаю свій виступ у парламенті,
коли вони підписували ці угоди. Бо коли ратифікувались, там виступів ніяких не було. Я тоді робив все, щоб не дати ратифікувати ці угоди. Продовжимо наш ефір. Ще багато тем і багато запитань від наших глядачів. До речі, так, добрий вечір, друзі. Будь ласка, ну і ми ж не програма привітань. Якщо можна, запитання, які вас хвилюють, тому що я розумію, що там хтось там напише добре слово, хтось інший напише навпаки там і інше, зворотнє. Я ж не буду озвучувати це в ефірі. Ми ж збираємось для того, щоб допомогти або дати відповідь, або й те інше. Так, Ляшко правильно каже про Тищенка, комент буде через 7-14 днів, а депутатів не більше 150. 300 – це ціла військова частина. Так, наступне запитання від Лідії Дмитрівни. Чи мають право відключати газ без присутності володаря і без пояснення причин? Да, вони прийняли такі закони, що можна відключати газ. Більше того, людям двері можна вибивати і захоплювати квартиру. От які закони вони прийняли. За борги по комуналці. Тобто це людожери. Як можна випихати пенсіонера, одиноку людину, чи навіть сім'ю з дітьми? Як можна виламувати двері у квартиру і випихати їх з квартири? За борг по комуналці. А ви запитали, де в людини гроші, щоб заплатити за той борг? Справжні людожери, коли приймають такі закони. Тому ми їх скасуємо. Щоб справедливість була, щоб у людини була можливість платити за ту комуналку, а не з хати викидають. Да, цієї середи буде 2 роки, як відбувся другий тур президентських виборів, на яких переміг Володимир Олександрович Зеленський. А щодо виборів 2010 року, вони відбулися в 2 тури 17 січня і 7 лютого 2010 року. Тобто на початку. Крокуємо далі. І зараз вам раджу залишатися з телеканалом «Україна-24». Переходимо до наступної інформаційної години. Дякую, що з нами.